Шановні друзі, колеги, партнери, велика спільнота Erasmus Plus в Україні. Від імені команди Національного Erasmus Plus Офісу в Україні, команди експертів з реформування вищої освіти в Україні, вітаємо кожного учасника марафону в межах інформаційних днів програми Erasmus Plus, які відбуваються по всьому світу. Ми раді повідомити, що до марафону долучились університети, молодіжні та інші організації з усієї України. І кожного дня відбуваються семінари, круглі столи, тренінги, квести, квізи, вікторини, конференції. Навіть маємо концерти студентів-учасників кредитної мобільності Erasmus+. Також учасники проєктів діляться досвідом участі в проєктах Erasmus+, своїми переживаннями, радістю та порадами майбутнім учасникам. Сподіваємось, ви вже приєдналися до заходів в вашому місті. Якщо ще не з нами, то запрошуємо переглянути карту заходів та долучатись. Ви точно знайдете для себе багато корисного. Протягом марафону з вами працюють представники міжнародних організацій, інформаційних центрів та інші партнери програми Erasmus+. Наш Erasmus+ марафон покриває всі можливості програми Європейського Союзу, бо Erasmus+ – це не тільки мобільність молоді та у сфері вищої освіти, а й проєкти співпраці задля розвитку інновацій та впровадження успішних практик, розбудова потенціалу закладів вищої освіти та молодіжних організацій – це стратегічні партнерства, що об'єднують та продукують інновації в сферах шкільної, професійної, професійно-технічної освіти, вищої освіти, освіти дорослих та молоді. Це підтримка реформ через професійні мережі, через діалог молоді з тими, хто приймає рішення на рівні Європейського Союзу та держав-членів Європейського Союзу. Це проєкти у сфері спорту, це і популяризація європейських студій, та й потужна відкрита база знань, як результатів проєктів, так і сучасних ресурсів у сфері освіти, молоді і спорту. Україна співпрацює з усіма державами-членами Європейського Союзу та більше 100 країн світу. Запрошуємо відкривати Erasmus+ для себе та своєї організації, продовжувати розвиватись та розвивати, надихатись та надихати. Якщо ми хочемо якісне життя, то й працюємо і навчаємось якісно. Бажаємо всім здоров'я, нових можливостей відкривати для себе світ і відкривати себе. Як говорять учасники програми Erasmus+, once Erasmus, always Erasmus. Ми завжди поруч, спрацюємо разом, ваша команда Національного Erasmus+ офісу в Україні. Вітаємо учасників!